Доброго дня! В ефірі «Суспільного мовника» я Поділля. Випуск новин четверга, 30 січня. Студії ведуча Світлана Поробок. 5 нових тролейбусів на автономному ходу відсьогодні курсують вулицями Хмельницького за новим тролейбусним маршрутом. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Нові тролейбуси пересуваються від кінцевої зупинки «Катіон» у південно-західному мікрорайоні до мікрорайону Ракове. За словами водія одного з тролейбусів, що вийшов сьогодні на новий маршрут, Григорія Мазура, транспорт їздить з інтервалом у 15 хвилин. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Нові тролейбуси курсують за маршрутом під номером 4 через мікрорайон Дубове повз обласну лікарню. На зупинці ринок Дубове зайшов пасажир Олег Ліпчинський. Розповідає, через центр міста їхати на 40 хвилин довше. На Раково трансформаторний завод, оце сполучення, сюдою їде 15 хвилин, тудою через город треба їхати майже годину. Чоловік додає, до цього діставався маршруткою під номером 25 та чекав на транспорт, аби дістатись на роботу. Додає, бувало майже годину. Користуюся цим маршрутом 3 роки, доходить до того, що по годині стоїш, чекаєш, тупо знаєш, що він є, а його просто нема, не доїжджає. Тобто я дуже задоволений. Олег Ліпчинський придбав проїзний квиток на місяць за 130 гривень. 18 років працює кондукторкою Раїса Попова. Каже, пасажирів мало, бо не усі знають про новий маршрут. Зранку за 2 оберти я продала 56 талонів. Ну, я вважаю, що це, звісно, мало, але сьогодні перший день, то як для першого дня це непогано. Дуже багато питають, куди їде, як, з яким інтервалом. Продовж маршрута сідають. Я не хочу сказати, що в Дубово. І в Дубово сідали, особливо зранку, і в Раково. Ну, ще просто люди не знають, який маршрут, куди прямує, тому ще все попереду. Їздила на роботу до мікрорайону Дубове Леся Антонюк. Каже, чекала, що з'явиться цей маршрут. Я взагалі в Раково живу. Маршрут дуже потрібен, тому що практично 25-й дуже погано ходить його. Він один час, якщо є, то це дуже добре. Ми давно чекали цього маршруту. Працює 37 років водієм Григорій Мазур. Каже, їздив до цього на старому тролейбусі. Новий – зручніший. На 19-й я працював, зараз прийшов сюди на 41-й, на ЗІУ працював, на Юмзіках їздив. Звісно, цей удобний, все він більш комфортніший, більша кабіна, все прибори, м'якше йде. Все для водителя хороше. За зміну водію потрібно вийти з кабіни 8 разів, аби струмоприймачі прикріпити до контактної мережі після того, як їх опускають, коли тролейбус їде, де немає тролейбусних ліній. Я от 4 роки роблю це, то кожні 2 рази. Тільки, щоб їду сюди, знімаю останній час. І потім назад знімаю тут за зерно. Зняв вже і на в бібліотеці вже ставлю назад. Незручно виходити чи вже звикли? Куди дінемось? Мусимо, бо іначе нічого не буде. Іначе десь за границями, то там є взагалі, що самі вони все пройдуть там все. А в нас ще поки не дійшли до того. Григорій Мазур додає, транспорт курсує з інтервалом у 15-20 хвилин. Директор Хмельницького міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук розповів, в такому тролейбусі 105 пасажирських місць. Тролейбуси, звичайно, не такі, як усі. Візуально то вони похожі, але цей тролейбус має можливість їхати до 20 кілометрів без контактної мережі. В такому тролейбусі, як і звичайному базовому, 105 пасажирських місць. Тобто сидячими, стоячими 105 чоловік може спокійно їхати. Нагадаю, сьогодні на маршрут вийшли 5 нових тролейбусів, які вчора презентували містянам. Вартість одного – 8,3 мільйони гривень. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У 18 освітніх закладах Хмельницького з 31 січня призупинять освітній процес через перевищення підпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, на карантин йдуть наступні заклади загальної середньої освіти – гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа, дитячий садок, НВО номер 5 імені Сергія Єфремова, НВО номер 28, НВК номер 2, 4, 6, 7, ліцей номер 15 імені Олександра Співачука, спеціалізовані загальноосвітні школи 1-3 ступенів 21, 24, 27 імені Дмитра Іваха, номер 13 імені Михайла Чекмана, номер 22 імені Олега Ольжича, загальноосвітня школа 1-го ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33,
Нагадаю, сьогодні пішли на карантин гімназія номер 1, ЗОШ 1-3 ступенів номер 8, номер 18 імені В'ячеслава Чорновола, номер 25 імені Івана Огієнка, НВК номер 10, спеціалізована школа 1-го ступені номер 30. В області на карантині перебуває 132 заклади загальної середньої освіти, каже заступник директора Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк. 19 людей врятували під час нічної пожежі в одному з гуртожитків Кам'янця-Подільського. Про це сказав начальник 5-ї державної пожежно-рятувальної частини Кам'янця-Подільського Андрій Лилак. За його словами, повідомлення про пожежу на лінії 101 надійшло о 2 годині 22 хвилини вночі. Пожежу локалізували менш ніж за 10 хвилин і ліквідували о 2 годині 41 хвилині. На цих кадрах ви бачите, як вогнеборці гасили пожежу. До ліквідації залучилося 16 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. Травмованих та постраждалих немає, додає рятувальник. Поступило повідомлення про пожежу у гуртожитку Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка за адресою проспект Рожевського, 31А. На місце пожежі було направлено 3 відділення – 5-й ДПРЧ та відділення 6-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить кімната на 5-му поверсі гуртожитку, на коридорі існує сильне задимлення. Було організовано евакуацію разом з адміністрацією об'єкта проживаючого гуртожитку, 333 чоловіка. Також за допомогою автодрабини та ланок ГДЗС було врятовано 19 чоловік, проживаючих у гуртожитку. Під час погасіння пожежі ніхто з проживаючих не постраждав, травмованих загиблих немає. Проєкт «Нескорені» завершився в Хмельницькому виставкою дитячих малюнків в арт-галереї «Масло». Учні художньої та 15 загальноосвітніх шкіл протягом місяця створювали портрети незнайомих їм людей в інвалідних візках і за фотографіями. Їх школярам надіслав представник громадської організації «Світ без бар'єрів» Ігор Новченков. Сьогодні всі 10 героїв проєкту побачили себе на дитячих малюнках. 207 портретів 10 людей в інвалідних візках намалювали учні Хмельницької художньої та 15 загальноосвітніх закладів. Зображали вони героїв у довільній формі з надісланих представниками Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» фотографій. Наталія Аксенченко сьогодні вперше побачила свої портрети. Всі дуже подобаються, але сильно мене вразив малюнок Анастасії. Ніби я фея і сиджу на такому шарі. Кулі добра, кулі щастя. Діти настільки виявилися проникливими в своїх роботах, що от вони зуміли передати те, чого насправді вони не знали про цих людей. Проєкт ініціював з подачі 2 хмельницьких фотографів – Дани та Юлі Петру, представник Хмельницької громадської організації «Світ без бар'єрів» Ігор Новченков. Я вражений надзвичайно. Дуже влучно побачили внутрішній світ наших героїв. Наталія Аксенченко на відкритті дарувала всім реалізаторам проєкту свої роботи – посудини в техніці декупаж. Створює вона їх однією лівою рукою, права не працює. Першу пляшечку для парфумів, каже жінка, робила довго. Півтора року я потратила. Почала переставати ходити, спочатку з паличкою, ну, в общем, діагноз розсіяний. 54-річна Наталія Ксенченко розповідає свою історію, коли, як і чому 8 років тому опинилася в інвалідному візку. Як і решта 9 героїв проєкту «Нескорені», мета якого, каже Ігор Новченков, показати суспільству, люди з інвалідністю можуть жити повноцінним і цікавим життям. Дуже люблю подорожувати, дуже люблю адреналін, тобто після травми навіть я вже і ниряла з дайвінгом, і каталась на квадроциклах, і в майбутньому хочу так само ще пригнути з парашутом. Привернути увагу до людей з інвалідністю, розкрити їх внутрішній світ, показати, що вони живуть яскравим життям. Перший досвід залучення до проєкту дітей був корисним, розповідає Світлана Губай, виконуюча обов'язки директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради. У закладах освіти впроваджується інклюзивне навчання, і діти усі з особливими потребами можуть навчатися разом з нормотиповими звичайними дітками. Скільки саме людей працювали в проєкті, який тривав 2 роки, Ігор Новченков каже, не рахував. Це й самі герої, і мистецтвознавці, художники, фотографи, візажисти, оператори. І досвід хмельницьких волонтерів, каже чоловік, переймають в Україні. Навіть коли ти падаєш, ти рухаєшся, і позитив можна знайти в усьому. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок четверга, 30 січня. Служба новин підбиватиме о 19 годині. До зустрічі.